точну інформацію щодо цього можна отримати від Сил оборони України, але навіть з відкритих джерел зрозуміло, що кількість вильотів ворожої авіації, кількість атак із застосуванням важкої техніки вздовж всієї лінії фронту останніми тижнями зменшилася. І це, безумовно, свідчить про проблеми з логістикою постачання нафтопродуктів, оскільки для літаків потрібен авіаційний газ, а для важкої техніки потрібне дизельне паливо. Якщо першого і другого немає, якщо немає бензину для того, щоб заправляти дрони, то і кількість бойових зіткнень вздовж лінії фронту має зменшуватися.